Будинок – це місце, де живуть діти з нелегкою долею. І важливо таким маленьким людям приділяти постійну увагу. За допомогою волонтерів у дитячому будинку номер 1 організували святковий концерт. Взяли в ньому участь і самі вихованці закладу. Окрім концерту, дітей порадували подарунками. З ними приїхав кандидат у депутати міськради від партії «Солідарність» Дмитро Мішалов. Як зізнався сам Дмитро Мішалов, він буде курирувати цей дитбудинок, незважаючи на результати виборів. Я прийшов поздравити дітей дитячого дому номер 1 і колектив воспитателей дитячого дому номер 1 з їх праздником. Сьогодні 18 років. Це єдиний міський дитячий дом, який є в Дніпропетровську. Тут для дітей створені, в принципі, дуже неплохі умови. От, і я, як будущий депутат по Тополю 2, на території якого і знаходиться вот этот городской детский дом, і я хотів би взяти этот городской детский дом під свою ответственность. Я хотів би допомогти їм з вирішенням їх проблем. Адміністрація дитбудинку і його мешканці у захваті від такого потрібного їм подарунку. Много нам, конечно, не хватает. А особенно в таких моментах, как пожарная ситуация. Вот как сегодня, допустим, вот у нас Дмитрий Евгеньевич пришел, говорит, вот что вам надо, ребята? Нам нужно срочно машинку стиральную, потому что она вот у нас уже дышит на ладан. А если мы это будем через бюджет проводить, это будет долго. Вот. А вот такие вот пожарные моменты как раз вот решают добрые и порядочные люди, которые приходят и дарят нам такие вот подарки безвозмездные. У нас такая проблема, у нас постоянно что-то ломается, поэтому, я думаю, это нужный подарок. З'ясувати потреби і зробити корисне. Такий підхід Дмитро Мішало вважає правильним не лише у благодійних справах. Кирило Бережний, Сергій Толкач, новини 9 канал.